Ми люди військового досвіду не мали тоді, просто щоб ну, нас рухали ці всі ситуації туди на схід, і в принципі ми вже розуміли, куди нам дорога. У 2014 році 24-річний ультрас Ілля Зелінський брав участь у придушенні Руської весни у Миколаєві. Потім, на початку бойових дій на Сході, із побратимами обрали підрозділ, де змогли служити. Ми декілька партіями їхали туди. Перший саме поїхав Андрій Балаган, це перший загиблий в полку Азов, сам росіянин етнічний, живе в Миколаєві. Він поїхав перший, тому що йому ну, не потрібно було оформлятися якось там, так як він був іноземець, по суті він був нелегальний там. Нам трошки довелося довше з цим працювати, тому що нам треба було отримати дозвіл на зброю, нам треба було вступити в якісь лави, і ми потім через структуру МВС вже поповнювали лави саме батальйону Азов. Ілля Зелінський розповідає, у 2014 році ще не було першої чи другої лінії фронту. Тоді просто околиці Маріуполя, ну і все, і там вже за тією там лісосмугою не зрозуміло хто і не зрозуміло що. Там, ну, в принципі, ми ці лінії фронту, які зараз, і вибудовували, ну плюс-мінус. Околиці Маріуполя, сіра зона, штольня, що поблизу Гранітного, та Широкінська операція. Ілля Зелінський згадує, приблизно півроку силами добробатів вибивали ворога із селищ. Потім позиції займали Збройні сили України. Чоловік говорить, ще до початку війни, за часів Майдану, для нього не стояло питання, чи брати участь у цьому. Воно, в принципі, якщо так згадати, все було страшно, якщо згадувати потім, ну постфактум знову ж таки. А тоді я не можу сказати, що було страшно, але тоді адреналін, в принципі, не можу сказати, що було байдуже взагалі на все, що коїться. Були такі моменти, коли там, наприклад, за тиждень 10 чоловік, які з тобою поруч були, немає вже в живих. Тоді, ну, звичайно, ти так потім дивишся на ці моменти, але ну, тоді активно так і йшло, в принципі, все, що не було особливо часу там щось міркувати, як воно, наслідки тільки потім сприймали вже. Ілля Зелінський говорить, службу у Азові завжди згадуватиме із посмішкою. І тоді, звичайно, це був такий добровольний рух, знаєте, ну, з козацькими традиціями. В принципі, більше всього питання вирішували десь не статутом якимись, а, мені здається, моральними якимись правами. Ну, це вольниця була, якщо, ну, для мене це таким і залишиться, як і для багатьох тих, хто спочатку був у Азові. Нині Ілля Зелінський відкрив свій бізнес, допомагає демобілізованим військовослужбовцям та займається патріотичним вихованням молоді. Головним вважає не втрачати запалу. Цього побажав і побратимам. Звичайно, не втрачати того запалу, який був з самого початку, те, що нами рухало під час війни, не втрачати цей самий запал і в мирному середовищі, тому що ну, не зрозуміло, що буде завтра. І можливо, нам знову доведеться робити ту саму справу, якою ми займалися в 2014 році. Можливо, ми будемо ще більше робити цей добровольчий рух. Валентина Гурова, Юрій Руденко. Новини на Суспільному. Миколаїв.